Від нестачі води потерпає Болградський район на Одещині. Тамтешні джерела так зіпсувалися, що майже жодне не відповідає санітарним нормам. Чи можна вирішити проблему, з'ясував Андрій Анастасов. Санітарні лікарі з Держпродспоживслужби констатують, у селах Болградського району майже в усіх підземних джерелах вода непридатна до вживання. У ній виявили високий вміст солей і різних домішок. Ті ж показники зафіксували в озері Ялпух, з якого бере воду місто Болград. Криницями тут уже майже не користуються. Ну, вода, от це, я не знаю, раніше як-то її пили. Ну, вона горька. Вона призначена для курей, для скота, для овець. Ну, чоловік, звісно, її не п'яти. Аби хоч якось забезпечити населення питною водою, у Болграді та по селах місцеві керівники встановлюють бювети з комплексами до очищення. Ними люди користуються безплатно. Ну, це точечно вирішує. А щоб було вже глобально, ми повинні зробити нормальний підвід води в кожен населений пункт. Сьогодні проблему, звісно, наш місцевий бюджет районний не зможе рішити. В обладміністрації кажуть, є два проекти для розв'язання проблеми. Так, до північної частини району прокласти водогін має намір Державне агентство водних ресурсів. А до південної чиновники планують побудувати магістралі з Дунайською водою. Технічну документацію майже доопрацьовано. Попередня вартість робіт – 340 мільйонів гривень. Проєктом будівництва передбачено, що з водозабору, який знаходиться в селищі Матроська біля міста Ізмаїл, з води, яка йде з річки Дунай, да, буде прокладений водопровід, водогін довжиною 40 та більше кілометрів до міста Болград. Утім, у самому Болграді кажуть, реалізація такого масштабного проекту може затягтися на роки. Тому пропонують власне рішення – встановити на місцевому водогіні замість старих нові очисні системи. Коштувати попередньо це може до 50 мільйонів гривень. Якщо розуміємо, що це нам підходить, значить будемо закладывать денег на проектирование, а дальше будем искать средства на то, чтобы строить эти очистные сооружения. Я считаю, что нам надо быстрее эту проблему решать. А так решить ее, как мы видим, это будет быстрее и ефективнее, самое главное. Дещо покращити ситуацію у Болградському районі можна було б за рахунок державної програми «Питна вода України». Йдеться про будівництво у селах нових свердловин. Утім, цього року державним бюджетом взагалі не передбачено фінансування за цією програмою. Отже, поки що жителі Одещини вимушені берегти кожну краплю, а іноді збирати дощову воду. Ну, п'ють люди, збирають, і якщо немає іншої води, то вони п'ють дощову. Навіть п'ють, так. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.